і депутату, і ліснику. На Рівненщині в помешкання чиновнику жбурнули бойову гранату. Диво минулось без жертв. Боєприпас підірвався у дитячій. Міномети, гранатомети і кулемети вибухали по всій лінії фронту від Луганщини і до Приазов'я. Серед наших бійців є поранені. Дотягнутися до перемоги. Американський бігун, щоб дістатися фінішу якнайшвидше на кілька секунд, став суперменом. Травня. Новини, що вже стали історією. Молотками та молотами у центрі окупованої Макіївки прихильники «Руського міра» розібрали супермаркет. І усе, як в Україні, зелені чоловічки тероризують Естонію і кайданки для Парубія. Депутати хочуть прискорити інавгурацію Зеленського. Вітаю вас, це «Спецкор». Починаємо. Гранату в будинок лісничого кинули невідомі в селі Яцьковичі на Рівненщині. РГД-5 розірвалася в одній з кімнат. Ніхто не постраждав, адже господарів вдома не було. У поліції з'ясували, зловмисники зайшли на подвір'я та жбурнули гранату через вікно. Власник дому, крім того, що працює в лісництві, ще й депутат районної ради. В управлінні лісового та мисливського господарства злочин пов'язують із його професійною діяльністю. Сам депутат лісничий своїх підозр поки що не озвучує. Криміналісти з місця події вилучили уламки гранати, а також запал до неї із маркуванням. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють осіб, причетних до злочину. Дату інавгурації новообраного президента Верховна Рада призначить цього тижня. Розпочати новий пленарний тиждень спікер Андрій Парубій планує з розблокування підписання закону про мову. А от за призначення інавгурації депутати, ймовірніше, візьмуться в четвер. Обстоювати дату 19 травня, на якій наполягає сам Володимир Зеленський, прийшли позафракційні нардепи Віталій Купрій та Надія Савченко. Вони мало не зірвали засідання, поскандаливши зі спікером. Купрій вдався до перформансу, поклавши на стіл Парубію кайданки, вимагаючи якнайшвидшої інавгурації нового президента, аби той зміг розпустити Верховну Раду. Наприкінці травня розпочнеться відлік останніх 6 місяців і повноважень. В цей період розпускати парламент забороняє закон. Убитий блискавкою на Львівщині загинув 66-річний чоловік. Подружжя поверталася з дачі і було зненацька заскочене грозою. Сховатися було ніде. Блискавка влучила чоловікові в голову, той загинув на місці. Дружина була за кілька метрів від нього і знепритомніла. Лише коли отямилася, зрозуміла, що сталося. Відомо, що загиблий ніс на плечі сапу. Можливо, саме вона притягнула блискавку. За словами лікарів, потерпіла в стані середньої тяжкості і життю загрози немає. Явних опіків немає, немає вхідного і вихідного отвору. Ймовірно, то була віддача ударної хвилини. Крав авіаційне пальне під носом у працівників аеропорту у Борисполі. Затримали чоловіка, який відкачував керосин, призначений для літаків. Зі сховищ щось зливав у власні каністри. Крадія помітили охоронці і викликали поліцейських. За версією слідства, місцевий житель разом із своїм знаряддям, помпою, шлангами та каністрами переліз через огорожу і почав відкачувати пальне. Загалом він викрав близько 2,5 тисяч літрів газу, який вантажив автомобіль поруч із литовищем. Слідчі відкрили кримінальне провадження і нині встановлюють, на яку суму чоловік обікрав аеропорт. Проїхався на Пузі у М'янмі авіалайнер із пасажирами на борту приземлився без передніх коліс. Шасі не випустилось. На борту перебували 82 пасажири і 7 членів екіпажу. Усі вони чекали приземлення, затамувавши подих. Літак довелося садити без переднього шасі через несправність механізму. Пілот повідомив наземним службам про проблеми з автоматикою і попередив працівників аеропорту Мандалая про позаштатну ситуацію. Перед посадкою літак зробив кілька кіл, щоб спалити пальне. Після цього лайнер приземлився на задній шасі. У результаті твердої посадки ніхто не постраждав і судно не загорілося. Протистояння волонтерів та комунальників у середмісті Харкова. Битва точиться за намет, де активісти вже 5-й рік збирають допомогу для українських бійців. Міська влада постановила шатро
прибрати. Волонтери відмовляються зранку. На тому місці з'явилися вже працівники тепломережі і ледь не дійшло до сутичок. Активісти і комунальники сваряться біля волонтерського намету. За три дні це вже другий десант від міської влади. У суботу мерія розпорядилася намет прибрати. Це така тактика провокації, яку робить Керніс. Зараз приїхали комунальники, перед цим паркувальники, потім знайдеться ще одна причина. Робиться все для того, щоб дестабілізувати ситуацію у Харкові. Цей намет тут облаштували з початком війни на Донбасі. Збирають допомогу українським бійцям на передовій. Від одягу та маскувальних сіток до продуктів. До 31 грудня 2019 року він тут заявлений як пікет. 5 років намет нікому не заважав, але минулого тижня міська рада вирішила, що волонтерське шатро ускладнює дорожній рух. Кілька сотень людей обурилися і вийшли на протест. Одна, єдина, соборна Україна! Сьогодні неподалік намету прорвало трубу з водою. Активісти звинуватили комунальників у провокації. У вас ця салтавка заливається водою гарячою, а ви тут півметра виливаєте. Вся салтавка гаряча, зараз водія. Я прекрасно знаю, де у мене вода. У терміновий ремонт мережі люди не повірили і знесли геть огорожу тепловиків. На місце приїздить поліція. Конфлікт, що ледь не переріс у сутичку, вщухає. По обіді комунальники таки стають до роботи. Тим часом активісти починають зводити імпровізоване укріплення з будівельних блоків. Кажуть, це не барикада, прикрашають територію навколо. Адже ще однією з претензій міської ради було те, що намет має неохайний вигляд. У нас в країні йде війна. І якби, якщо горсовет, наш ватний горсовет, не хоче, щоб люди об цьому пам'ятали, пускай рішають там все, що угодно, але ця палатка тут буде стояти. Активісти розпочинають збір підписів на адресу мера, щоб волонтерський намет не чіпали. Кажуть, зносити його ніхто не має права, бо є всі дозвільні документи. Прокуратура готова оскаржувати в суді рішення міської ради, а поліція взяла під цілодобову охорону територію, де встановлене шатро. Юлія Семененко, Микола Щиров, Харків, спецкор 2+2. До школи із кухонним ножем та пневматичним пістолетом. У Казані під час уроку російської мови 17-річний хлопець взяв у заручники своїх однокласників та вчительку. Свідки розповідають, спершу він пригрозив викладачці, змусив її стати до стіни, а сам сів у крісло. Ніяких вимог не висував. У класі було 12 учнів. Фізично ніхто з них не постраждав. Утім, через переляк деяким знадобиться психологічна допомога. За непідтвердженими даними, вчительку шпиталізували з серцевим нападом. Поліція нападника затримала. І наразі намагається з'ясувати мотиви. Директорка гімназії каже, хлопець добре вчився і ходив до консерваторії. Однокласники розповідають, начебто він був закоханий в одну із школярок. Та йому взаємністю не відповіла і підозрює саме нерозділене кохання і стало причиною його агресії. У Дніпрі розшукують зловмисників, які підірвали будівлю перукарні, на фасаді якої був банкомат. Вибух стався о 3-й ночі і був настільки потужним, що прибудова розлетілася на друзки, а вхідні двері відкинуло на протилежний бік дороги. Минулося без потерпілих, людей у приміщенні не було, перехожих на вулиці теж. Спроба грабунку банкомата виявилась невдалою. Під завалами експерти знайшли касети з усіма грошима. Нині працівники банку збирають частини терміналу, щоб просто розірвало вибухом. Ймовірно, підривники використали газ. Поки триває слідство, працівники перукарні оцінюють збитки. Возмущена, конечно, очень сильно. Мы только сделали ремонт, и взрывом, конечно, пострадала и внутренняя часть парикмахерской. Поэтому на неделю это точно мы закроем, пока будем делать опять ремонт и будем все восстанавливать. Это, конечно, ущерб. Обидно. Панцерники на вулицях естонських міст, гелікоптери над головами приголомшених туристів та містян. В Естонії воювати вчаться війська НАТО. Легенда взята з реальної історії захоплення Криму та Донбасу російськими військами. Дмитро Мороз бачив все на власні очі. НАТО грає м'язами поблизу кордонів із Росією, лякають шпальти російських ЗМІ. Міжнародні навчання НАТО «Весняний шторм 2019» в Естонії вступають у фінальну фазу. За легендою, тут гібридна агресія схожа на російську в Україні. 9 тисяч армійців із Балтії, США, Німеччини, Бельгії, Канади, Польщі та Фінляндії –
200 одиниць бронетехніки, танки, бронетранспортери та бойові машини піхоти. У повітрі винищувачі із Німеччини та Великої Британії, штурмовики із Польщі, британські гелікоптери, а також вертольоти військово-повітряних сил США. На морі в маневрах беруть участь кораблі ВМС Естонії та Польщі. Окремо запрошені армійці з Грузії та України, які виконують спеціальні завдання та в ролі спостерігачів у штабах. Ці навчання дуже важливі для наших військ, тому що ми тренуємося постійно бути готовими до бойових дій. Навчаємося плануванню, керувати великою кількістю військ. Основна частина манерів відбувається на східних і північних кордонах Естонії. Поблизу міста Нарва розташувалася база з ударними гелікоптерами «Апач». На цьому литовищі понад сотня армійців з особливої повітряної служби САС, які брали активну участь у бойових діях в Афганістані. А тут британці підтримують сили супротиву. Це не полігонні навчання, вони повсюди, але звичайному ритму громадян не шкодять. Підприємства працюють у звичному режимі, пасажирські літаки в естонському небі графіку теж не змінюють. Ситуація в місті Ору, де ми зараз перебуваємо, на перший погляд цілком абсолютно мирна. За моєю спиною в 100 метрах приблизно дитячий садочок, багато дітей. Але тут ми бачимо, стоять панцирники. У маленьких містечках серед танків і бронетранспортерів можна побачити місцевих жителів і приголомшених туристів. Ми добре побудували співробітництво із місцевим населенням. Треба розуміти, що на вулицях міст дуже багато техніки, солдат, які можуть нанести збитки, і в разі, якщо це станеться, ми заключимо угоду і відшкодуємо нанесені збитки. А наші офіцери працюють по кожному окремому випадку. Саме зараз навчання входять до своєї фінальної частини. Підбуваються підсумки, аналізуються дії та помилки армійців. Перші дні у нас були мобілізовані резервісти. Тобто, звичайно, в частину навчання наших входить мобілізація резерву. Особливо тих, хто служили, може бути, 4-5 років тому. Вони приходять обратно в розположення своїх частей, отримують обмундирування, форму, оружие, їм робиться вивучка. І ці підрозділи стануть до зброї в разі зовнішньої агресії. Але щоб цього не сталося, і проводяться такі навчання, переконують армійці з маленької північної країни. З Естонії Дмитро Мороз та Павел Сиходольський, спецкор 2+2. Не снарядами і навіть не мінами, людськими руками розібрали супермаркет просто в центрі окупованої Макіївки. Та все повитаскиваємо. Перила вже ушли. Да? Відео виклали місцеві, які просто вражені тим, що сталося. Від колись великого супермаркету залишилися самі голі стіни та будівельне сміття. Мародери розікрали все, дістались навіть трансформаторної будки. Тамтешня влада на окупантів ніяк не реагує, незважаючи навіть на те, що супермаркет розташований у центрі міста біля так званої місцевої комендатури. У соцмережах люди пишуть, що таке мародерство сталося також з іншими великими супермаркетами на окупованих територіях. Надзвичайна ситуація на Житомирщині. Там загорілася цистерна з отрутохімікатами. Сталося це неподалік міста Олевська, за півкілометра до школи. Учні та мешканці сусідніх будинків раптово відчули їдкий хімічний запах і побачили, як на території колишнього сільгосппідприємства горить невідома ємність. На місце викликали рятувальників. Ті з'ясували, у цистерні, що стоїть тут іще з радянських часів, зберігається близько 5 тонн отрутохімікатів. І під час пожежі вони потрапили в повітря та ґрунт. Місцева влада оголосила про надзвичайну ситуацію. Нині на місці працює спеціальна комісія. Експерти постійно проводять заміри повітря на вміст хімічних речовин. Поки що перевищення припустимих норм шкідливих речовин не виявили. Поліція з'ясовує причини пожежі. У райадміністрації тим часом вже пообіцяли, залишки отрутохімікатів вивезуть та утилізують. Слідство в справі розстрілів в майданівці під загрозою. Сьогодні вранці будівельники почали розбирати бруківку на Алеї Героїв Небесної Сотні, щоб в подальшому звести меморіал у пам'ять загиблим активістам. Але невдовзі роботи припинили. У справу втрутились слідчі, які розслідують розстріл Небесної Сотні. Мовляв, експертизи ще не закінчені, а дозвіл усупереч законодавству дали їхні керівники, очільники Генпрокуратури. Там нашим журналістам розповіли, що слідчі мали б уже давно провести всі експертизи. Поки співробітники Генпрокуратури між собою вирішують, чи є правда, будівельні роботи поставили на паузу. Відкриття меморіалу заплановане на листопад, але в разі його будівництва покарати винних у розстрілах буде майже неможливо, певні слідчі. Було проведено всі необхідні слідчі дії
Про це вони доповіли керівнику групи, який займається цим, це заступник генерального прокурора Анжела Стрижевська. І вона своєю чергою повідомила про це, що ці слідчі дії у нижній частині завершені, повідомила якраз і керівництво меморіального комплексу. І слідство триває, і слідчі експерименти тривають у тому місці. І про початок проведення підготовлювальних будівельних робіт ми взнали також зі ЗМІ. Це є незаконно і безпідставно. Злетів заради перемоги у легкоатлетичному змаганні на дистанцію вийшов справжнісінький супергерой. На турнірі з легкої атлетики, який відбувся в американському Файетвілі, вболівальникам надовго запам'ятається фініш 20-річного американця Інфініта Такера. На останніх секундах 400-метрового забігу з бар'єрами бігун зрозумів, що може втратити першість, тому для перемоги Такер зробив стрибок прямо на фінішній стрічці, здобувши при цьому перемогу. Організатори турніру назвали неочікуваний фін спортсмена стрибком супермена. Суперменський фініш легкоатлети демонструють не вперше, останній відбувся на студентській естафеті в США. В Києві вшанували пам'ять легендарного Валерія Лобановського. 17 років тому футбольний світ втратив одного з найкращих тренерів. Тричі київське «Динамо» під керівництвом Лобановського вигривало європейські кубки. Сьогодні до його досягнень ніхто не зміг навіть наблизитись. Другого Лобановського більше не буде, говорять київські динамівці. Проте і перший нікуди не зник, бо його пам'ятають. Чоловіки в темних окулярах та елегантних костюмах, про що й жартують із білявкою. Вболівальники 80-х, не роздумуючи, назвуть прізвище цієї компанії. Відомими їх зробив Валерій Лобановський. Взяв нікому не знайомих в команду, і потім всі стали гравцями високого рівня. Большое йому спасибо. Подякувати футбольному метру на байковий цвинтар з'їжджаються родичі та друзі Валерія Васильовича. 20:35 під одною із Больниць Запорожжя остановилось серце великого Лобановського. Смерть Лобановського порівнюють із загибелью полководця на полі бою, бо забирають його в лікарню з інсультом із тренерської лави. 7 травня 2002-го запорізький «Металург» удома протистоїть київському «Динамо». І лише після переможного для киян фінального свистка головний тренер столичного клубу дозволяє втрутитися медикам. Пам'ятаю, як йому стало плохо і треба було тільки... как бы его разрешение отвезти его в больницу. Он его не давал. Может быть, если бы он бы его дал, все бы сложилось бы по-другому в тот день. Тиждень за його життя боролися лікарі, проте від широкого інсульту на тлі високого тиску могло врятувати лише диво. Такого чуда не произошло. І чудес вообще, з моєї точки зрения, не буває. І вообще ми ще поки нічого не зробили. Це післяматчеве інтерв'ю Лобановський роздає 97-го після сенсаційної перемоги 3-0 над іспанською Барселоною. І таких перемог у його кар'єрі було безліч. 13 разів під його керівництвом «Динамо» ставало чемпіоном СРСР та України. 9 разів вигравало Кубок країни, тричі – європейські кубки. Працюючи наставником збірної СРСР, став віце-чемпіоном Європи. Валерій Лобановський у десятці найтитулованіших тренерів в історії світового футболу. Старого Лобановського не буде. Може бути, буде новий якийсь тренер, який досягне того, чого досяг Валерій Васильович. Я не знаю, але второго Лобановського не буде. Проте і перший Лобановський нікуди не зник, оскільки сучасний футбол розвивається за правилами, які пропагував великий тренер іще 40 років тому. Трудно оцінити чоловіка, який все время знаходився на роботі. І, може бути, тому я чувствую, що він рядом з нами, тому що думаю, що він на роботі. Великий тренер помер у день народження клубу «Динамо Київ». Епоха Лобановського завершилася 17 років тому. Проте динамівці і досі вчаться жити без легендарного наставника. Ігор Бондаренко, Володимир Остапенко, Спецкор, 2+2. Конвенція русалок у Бельгії, відбулася міжнародна зустріч мешканців підводного світу. З
160 русалок з усього світу, жінки та чоловіки із спеціальними хвостами та в голубих перуках з'їхалися до міста Берінген. Захід відбувся в басейні. Штучні водойми ще заповнили тропічними рибками, тож учасники мали змогу повчитися, як плавати під водою з відкритими очима та всміхатися при цьому все, як справжні русалки. Опанувати цю майстерність новачкам допомагають досвідчені морські німфи, щоправда, в купальниках. Зокрема, майстер-клас провела професійна русалка з Австралії із 17-річним досвідом. Вихідні в багнюці, пройти піщані гірки, покупатися в калюжі, видертись на вертикальну стіну. І це лише мала частина випробувань, які довелося пройти учасникам гонки націй. На такі тортури наважились 2500 учасників, серед яких і багато дівчат. Довести, що їхня сила не лише в красі, пройшли і учасниці конкурсу «Міс Україна». Як долати дистанцію, які перешкоди виявилися найскладнішими, запитувала Вікторія Ніконенко. Місити багнюку, побігати гірками з колодою на спині, перелазити і пролазити крізь безліч перешкод. Хтось назве їх божевільними. Та це учасники гонки націй, які випробовують не лише свої фізичні сили, а й силу волі. Новачки долали 3 кілометри випробувань, більш досвідчені – 5 і 10. Страшно, звичайно, страшно. Це справжній тест на мужність, на витримку. На хоробрість. Сашко на дистанції вперше. Зізнається, готувався не дуже ретельно. Проте пробні тренування все ж таки проходив. Каже, найтяжче організатори підготували на кінець маршруту. В кінці, да, це гірка. Ну, я думаю, ми все зробимо. Нам все по силі. 2500 людей, із них третина – дівчата. Для таких змагань це рекорд. Навіть дівчата з обкладинок. Спочатку учасниці конкурсу «Міс Україна» долали дистанцію дуже обережно. Та з часом уже сміливо занурювалися в багнюку, пірнали у брудну воду під шини та завзято видиралися по стіні під тиском водоспаду. Це треш просто, чесно. Болото в очах, у роті, в носі. Я не знаю, може потім захворіємо, але це дуже тривово, класно. Відчуваєш себе таким чемпіоном всесвіту. Дівчата кажуть, найскладніше їм далися саме шини. Красавиця, молодець! А переможець уже на фініші. Я виступаю вже третій раз. Перший раз попав в призові місця. Я буду робити ще один забіг. Це була як репетиція. Щасливі, офіційно найкрасивіші володарки медалей гонка націй кажуть, емоції порівняти ні з чим неможливо. Фізично брати участь тут важче, але морально на конкурсі краса. Получив 5 корон всіх побідительниць міс міра. Зізнаються, що було нелегко навіть хлопці. Дуже важкий маршрут, хоча й саме легкий, 3 кілометри і 10 перешкод, але для першого разу було дуже важко. Вікторія Ніконенко, Дмитро Опанасенко, Спецкор, 2+2. Моторошне видовище камери спостереження зафіксували момент потужного вибуху в Колумбії. Він забрав 4 життя, а травм дістало 29 людей, серед яких 17 неповнолітніх. Сталося все в столиці країни Богаті, на одній з фабрик. Там виробляють гніт для місцевої гри, під час якої металеві диски кидають у цілі, що містять порох і вибухають під час удару. Наразі поліція країни проводить розслідування, щоб з'ясувати, чому ж стався вибух. Двоє поранених і один травмований від вибуху міни на Східному фронті. Понад 15 обстрілів від гранатометів і до мінометів. Бойовики гатять від Луганщини, там падали 120-ті міни, і до Приазов'я, там працювали станкові гранатомети і кулемети. Про стрілецьку зброю каже наш кореспондент Олександр Моторний. І годі говорити, репортаж із передової з околиць Мар'їнки. Стовпи чорного диму, ніби велетенські гриби, один за одним виростають над околицями Авдіївки. Весняний спів птахів заглушають кулеметні черги, що лунають зі сторони окупованої Старомихайлівки. І буквально за крок від географічних околиць захопленого Донецька – ревіння. Зупинився на 12-ту годину, чуємо мотори танчиків. Плюс прийняв. Це, як для передової травня 2019-го, типовий початок вечора, каже 19-річний Арчі. Він у підрозділі наймолодший, з притаманною юнацтву, відвертістю зізнається. Коли вирішив, що має бути тут, не вірив, що все це насправді. Вірив, що війна відбувається, ну то, що показували, я в то не вірив. Ну, думаю, може, ну відбувається, я думав, перезбільшують, може, чуть-чуть. Це виявилося, так і воно і є.
Навіть ще хуже, ніж показували, там просто не все показували. Малювати навіть уявні графіки теперішньої інтенсивності ворожих обстрілів, запевняють хлопці, справа геть невдячна. Кажуть, по кілька днів поспіль може панувати мало не цілковита тиша. А потім зненацька над головою починають свистіти кулі. Або не кулі. З лівого фланга. Мінус, мінус, не по нам. І не просто над головою. То зараз там день-два тихо, потім хоп, як, наприклад, вчора там пару снарядів прилітає там в подвір'я, наприклад. З усього того, що нині відбувається на передовій, мабуть, найгірше і найпідступніше – це те, що коли під впливом цілої хвилі тилових заяв, перебуваючи тут, на передовій, ти починаєш себе переконувати, що, можливо, війна дійсно скінчилась, зазвичай зненацька і геть безпідставно лунає вибух. А що це? Ви так по звуку можете визначити, що це було? Це РПГ. Невдовзі слідом за першим іще один. Це прильоти, походу. Вже наступної миті смертоносним вогнем оживає весь фронт. І неважливо, чи то поодинокий, затривалий проміжок часу розрив міни або ж гранати. Чи шалена стрілецька канонада? Насправді, додаючи до цивільного сприйняття прикладного польового досвіду, спокійно розповідають військові, воно усе смертельно небезпечне. Гинуть люди, несуть втрати. Це є війна. Хто на гражданці, він того не розуміє, що тут. Війна тут йде так, як вона й не закінчилася. І та війна, запевняють українські армійці, не має нічого спільного із протистоянням між громадянами однієї країни. Ні, це не однозначно, це не громадянська війна. Це видно, що там працюють професійні військові і з таким озброєнням, яке ніколи в Донецькій, Луганській області не було. Коли над опорником встановлюється тиша і є можливість під геть не першу за день цигарку відверто поговорити, хлопці чесно визнають, битися із Росією неймовірно важко. Та повернути Донбас, насамперед людей, а не території, ідейно в Україну, припускають, буде складніше у 1000 разів. Але програму «Мінімум» тут вже мають. Ну, я хочу протезувати площу Леніна в Донецьку. З передової, що на Донеччині, Олександр Моторний, Сергій Азаренко та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2. Квитки в космос ціною в $250 мільйона розкупили, як гарячі пиріжки. І це при тому, що конкретної дати для подорожі в космос туристи все ще не знають. Не фантастичний космічний туризм. Нові кадри з тестовими суборбітальними польотами в космос облетіли світ. Мало того, засновник аерокосмічної корпорації Virgin Galactic, мільярдер Річард Бренсон, заявив, що його мріє про космічний туризм от-от збудеться. На підтвердження своїх слів він вже перемістив свій космічний корабель разом із сотнею співробітників у віддалений космічний центр, звідки, власне, і полетять у космос випробувачі, а потім перші туристи. Нині його компанія вдосконалює космічний корабель, щоб майбутні пасажири змогли на кілька хвилин відчути стан невагомості та переконатися, що Земля справді кругла. А от коли 800 майбутніх туристів, що забронювали собі дорогезні місця, вирушать у космічне турне, Річард Бренсон поки не повідомив. Але повірте, Нью-Мехіко стане першим місцем на планеті, звідки туристи будуть регулярно літати у космос. Ревіння моторів у Кам'янці-Подільському. Там, у середмісті, відбувся чемпіонат України з ралі. Його проводять вже 20 років поспіль. Понад 40 екіпажів змагалися на складних ділянках, зокрема, на вузьких вуличках Кам'янця. За перегонами стежили сотні глядачів, і серед них наш кореспондент Олег Тудан. Старе місто Кам'янця-Подільського на один день перетворилось на ралійну трасу. Позмагатись у водійській майстерності з'їхались 42 екіпажі. І не лише з України, а й з Чехії, Естонії та Литви. Маршрут гонки від фортеці у центр міста.
Ралі на етап, який проходить Старим містом, серед спортсменів вважається не надто складним. Тут немає довгих прямих ділянок, де можна розігнатися. Усім велика кількість крутих поворотів на вузеньких вуличках і робить ці перегони видовищними для глядачів. Дають волю автівці спортсмени лише на початку траси. Далі доводиться тиснути на гальма. Тут дуже багато місць, де можна приложитися в бордюр і повредити машину, і на цьому гонка закінчиться. Небезпеки додає і злива, яка пройшла нещодавно. Брусчатка, вона нерівномірно скользка. Є моменти дуже цепкі, є моменти крайні скользкі. В деяких містах вже встигли нарити булижників. Так що я би не назвав її простою. Тут зібрали сильніші гонщики України. Лише абсолютних чемпіонів – п'ятеро. Серед них переможець минулого року Борис Ганджа. Виїхали на ці соревновання, тому що тут зібрався достатньо великий пілотон і в повному приводі, де ми участвуємо, тому нам цікаво. В ралі беруть участь і сімейні екіпажі. Сергій та Анастасія Івченко колись починали як напарники, згодом одружились. Щоб узнати, як буде совместна життя проходити, краще там зробити ремонт, поклеїти обоє або щось таке. В нашому випадку це от ралійний автомобіль. Підготовте автомобіль, проїдьте хоча б один спецучасток, і ви поймете, як ви будете жити сімейною життю. Поруч із надсучасними авто – раритетна техніка. Цьому газу, наприклад, вже 58 років. У ньому їде екіпаж з Естонії. В цій автівці оригінального майже нічого. Змінили все, що могли. Мотор, підвіска, навіть кабіну зробили довшою. Двокілометрову дистанцію спортсмени долають за лічені хвилини. Утім, на деяких відрізках спеціально пригальмовують, аби зробити затяжний поворот. На втіху глядачам. Кожен з учасників мріє про перемогу. В житті в основному всі гонщики – друзі між собою. Це наше хобі, але на трасі друзів немає. За результатами дводенних перегонів перше місце посів екіпаж у складі титулованого українського гонщика Валерія Горбаня та естонського штурмана Сергія Ларенса. Олег Тудан, Олександр Губін, з Кам'янця-Подільського, Спецкор 2+2.